Пенсіонери, пенсіонери у розі. Є люди, які здоров'я, на жаль, не мають. Тому як їм працювати? Держава має про них подбати. Але я взагалі не розумію, чому в нас вважають, що якщо ти пенсіонер, ти повинен сидіти вдома в чотирьох стінах і чекати кладбище. Чому у всьому світі пенсіонери, їм по 70, по 80 років, вони всі крутяться, вони їздять по всьому світу, вони десь щось заробляють, вони відпочивають. А у нас вважають, як ти пенсіонер, все, сидиш, жди кладбище. Не треба ждати кладбище, треба жити. Пенсійний вік – це один із етапів, причому я вважаю, можливо, і найкращий з етапів життя. Коли ти маєш мудрість, коли ти маєш знання, коли, дай Бог, щоб у тебе було здоров'я. Будь ласка, живи наповну, а не сидиш і прочитаєш. Пенсія мала, те мале, і скоро на кладбище. Не треба кладбище. В усьому світі люди живуть по 80, по 90 років. А у нас уряд обіцяє, почитайте ту програму, збільшення тривалості, середньої тривалості життя, щось там на 4%. Я взагалі не розумію, як вони могли вирахувати ці 4%. Звідки вони, з якої стелі вони висмоктали, з якого пальця вони висмоктали ці 4%. Сьогодні середня тривалість життя у жінок, здається, в Україні 67 років, у чоловіків 63 роки. Що таке 4%? Це на 3 місяці збільшення тривалість життя за цю каденцію уряду. Тобто це показує, що вони до цього підходять надзвичайно не просто некомпетентно і непрофесійно, а бездушно і безвідповідально. Тому що збільшення тривалості життя – це цілий комплекс заходів, починаючи від екології, від якості води, від якості харчування, від якості медичного обслуговування, діагностики, профілактики, а не йдуть, лікують хвороби, коли петух уже в одне місце клює. А чому вони живуть по 80, по 90 років? Середня тривалість життя в Європі. Тому що двічі на рік всі ходять, обстежуються. І ніхто не соромиться. І простату обстежити, і шлунок обстежити, і все інше. І колоноскопію робить. А в нас ніхто нічого не ходить, нічого не робить. А потім приходять, коли четверта стадія раку, простати. І вже нічого зробити не можна. І в 40 років виносять на кладбище. Люди скаржаться, прийшов. Там дай. Тому я про це й кажу, що коли уряд говорить про продовження тривалості життя, треба радикально міняти взагалі систему відношення до людського життя. Людське життя – це найвища цінність, а не розходний матеріал. А в Совєтському Союзі це завжди був так, не потріб, розходний матеріал. Все вокруг колхозне, все вокруг нічого, і віддамо свою душу, там серце Сталіну, Леніну і ще кому-небудь, чорту лисому. Не треба нікому нічого віддавати. Це те, що тобі дав Господь. І це унікальне життя, яке ти живеш один раз. Другого разу життя в тебе не буде. Тому підходить до мене, йду по Хрещатику недавно, підходить. Ой, я так хочу з вами сфотографуватися, а соромлюсь. Да кажу, та фотографуйтесь, тому що у вас може другої нагоди не бути. А потім буде згадувати, я посоромився і не підійшов. Хочеш щось робити, бери роби, не соромся. Живи в своє задоволення, живи нормально. Але як нормально жити, коли держава створена, щоб люди для неї були, а не держава для людей? Тому тут треба все-все міняти. І в першу чергу, звісно, це подолання бідності і зміна медичної цієї системи. Це ключове для продовження тривалості і якості життя. Це медицина. Медицина. Поки в Україні не буде медицини, і любу зарплату дайте, любу пенсію дайте, все це як мертвому припарка. Якщо не відновлено буде державні програми діагностики, профілактики, фізкультура, спорт, здоровий спосіб життя, культ здорового способу життя. Ні на 4% не продовжує тривалість життя, ні на 6%.